22 березня світ відзначає День води. В цьому році в Сіверсько-Донецькому басейновому управлінні відзначали його під гаслом «Вода і енергія». Для ушанування води в управлінні зібралися профільні спеціалісти, учні шкіл і технікумів. Для східних областей України – головна водна артерія Сіверський Донець. Через складність водогосподарчого комплексу, який щорічно вимагає багато води, недостатність її може стати головною проблемою вже найближчим часом. О воде вспоминают двух случаев. Когда ее много, не знает, куда девать, а когда мало, не знает, где взять. И вот тогда мы уже тут вместе, значит, стараемся помогать это делать. К сожалению, вот сейчас такая ситуация, что пока о воде, ну, не совсем думают так, как хотелось бы нам. На Сіверський Донець очікували великі перспективи. З державного бюджету були заплановані кошти на його очистку і відновлення. Але на сьогодні спеціалісти мають сумніви щодо виділення цих коштів. Тому питання забезпечення водою будуть вирішувати звичними методами. 2012-2013 рік вже у нас показав, що у нас були дуже серйозні проблеми. Особливо між три області, особенно Луганская, Донецкая, Харьковская несколько в лучшем положении находится. Я чувствую, что и в этом году мы весны увидим, только может мало. Сразу зима и сразу наступит лето. У нас зимой был зимний талый паводок. Мы где-то 75-80 миллионов воды пропустили зимой. Если бы были емкости, у нас полное водохранилище, Краснодольское и Печенецкое. Но вы же понимаете сами, во-первых, если температура высокая, это очень большое испарение идет. Это нікуди від цього не діться. До вирішення екологічних питань підключилося міське керівництво. Для цього на базі колишнього будинку культури створено центр природи і дозвілля, де будуть функціонувати профільні гуртки, аби підвищити рівень екологічної освіти.